останні декілька тижнів обстріли збільшились на цьому напрямку. Але москалі в своїх кращих традиціях молоко п'ють. 24 числа зранку знав, що така біда в нашій державі сталася. Я також колишній учасник АТО ООС безпосередньо збирав речі, поїхав до військкомату. Я знав, що я мушу бути в воєнкоматі. Були проблеми, не хотіли брати, бо інвалід третьої групи. Прийшов ворог до нас на землю. Пішов в воєнкомат, і зараз я тут. Я йшов воювати, в мене тільки народилася в грудні донька, і я йшов 2 місяці. Зараз вже півроку немає, вже 8 місяців. Прийде, хоча б тато називали мене, не дядько. 24 лютого якраз виїхав з 4-ї зміни. Я тоді після зміни був замучений, моє перше відчуття, я просто ліг далі спати. На вечір проснувся, зібрав сумку, лишні запитання. І зранку вже був біля військкомату. Працював я гірником підземним, робота моя заключалася безпосередньо до видобутку вугілля. В шахті працював машиніст електровозу підземний, тобто відкатка вугілля, породи від вибоїв і до перекиду. Всюди настоящі мужчини на своєму місці. От і все. Не кожен піде в армію служити, і не кожен буде шахтарем. Це ж спільно, тут що є ризики по втратах життя. Великі. Там, що тут спільно, то що є робота, тяжка робота є. Розумієте, по-перше, ми вже йдемо, ми хоча б певна кількість людей, які один одного знають. І в шахті теж працюють, теж треба дивитися один за одним, треба, щоб когось не травмувало і не травмувати, бо там всякі буває. Перше, там пил нічого не видно, шум дуже нічого не чути, і треба бути уважним. От, і так само я вже знаю, що на шахті, я думаю, працюємо в них на дітей, так само і безпосередньо тут на службі теж. На них є надія. Як я можу жаліти, що я пішов? Звісно, що ні. Я ж не на чужі землю, я свою землю відчуваю. А всім побратимам своїм я хочу, хто зараз служить всім шахтарям, найшвидшої перемоги і якнайшвидше повернутися додому живими і неушкодженими до своїх сімей. Це найкраще, я думаю, покарання буде для всіх. А тим, хто лишився вдома, всім, щоб кількість пустів дорівнялася кільки виїздом в шахти і міцної покрівлі, і твердої почви. Хотів би привітати своїх друзів, всіх шахтарів з професійним їхнім святом. Побажати їм, щоб їхня робота цінилася і оплачувалася достойно і вчасно. Слава Україні!